Сьогодні в наших ящиках дуже-дуже особливий кахель. Скажу навіть так, за всі роки роботи, за всі об'єкти, а зробили їх ми чимало, цим кахелем ми працювати будемо сьогодні третій раз. Тільки третій раз. Кахель дуже особливий, дуже цікавий, дуже гарний. Тому я навіть не буду довго тягнути інтригу і відразу покажу вам ці чудові кахелини. Почнемо, звичайно, з кута. Погляньте, який у нас чудовий кут. Ну і давайте рандомно виберу одну кахелину, тому що показати їх усіх зараз буде неможливо, тому що ми маємо в даному випадку більше як 10 різновидів прямих кахелин. Відповідно, по ходу роботи будемо розглядати кожну, вивчати і насолоджуватись. Ось тут відразу попалась така сама, як кут. Ну і давайте ще виберу, щоб була не така, як кут. Наприклад, ось цю і відразу не така, як кут. Маємо ось такого, не знаю, гуцула на коні. Ну і все ж таки ще покажу третю. Хотів показати тільки одну, потім потягнуло витягнути другу, але кортить показати ще й третю. От, наприклад, ще один різновид наших кахелин. Це є ось така пташка на квіточці. Знаєте, є момент, коли не можеш підібрати слова, тому що дуже-дуже багато красоти і емоції тебе наскільки переповнюють, що ти навіть не знаєш, що сказати. Це саме тому, що у нас є зараз 16 різних різновидів кахелю, тільки від 16 різних малюнків. Потім про кожен я буду, на кожному буду зупинятись, про кожен буду щось розказувати, але в загальному скажу, що це є кахель з серії гуцульський, і на ньому зображені такі, знаєте, традиційні гуцульські мотиви. Це не є косівська кераміка, не плутайте, тому що косівська кераміка – це взагалі окрема тема, це є кераміка, яка внесена у список ЮНЕСКО. Це просто гуцульські мотиви, але не косівська кераміка, це просто кахель під назвою гуцульський з заводу Теракота, серія гуцульський. Маємо зараз тут всі різновиди, які є у цій серії. Потім над кожним ми будемо зупинятися на кожному, але так в загальному можна побачити, що тут, знаєте, ну, типу, гуцули є гірські жителі, і їхнє життя дуже тісно пов'язано з природою. Тому вони зображали на кахелинах те, що бачили. Відповідно, маємо тут квіточки, олені, різні такі, знаєте, сценки, люди, тобто, ну, таке різне всяке. І також маємо ось тут такі дві окремо кахелини, тільки дві. Це є церква і Святий Миколай. В даній пічці вони будуть мати таке, знаєте, центральне розміщення, таке дуже особливе значення. Кути. Наші кути, вони всі одинакові. Кути у нас ось така квітка, ромашка. І якраз зараз ми їх просортували, тому що, звичайно, що є там різні похибки, відклали рівніші, дещо кривіші. Відповідно, кривіші будемо ховати на дальній кут, рівніші, звичайно, на лицеву сторону. Ну і давайте запам'ятаємо ось це місце, де зараз ще нема нічого, але через пару днів тут виросте, ну я даю гарантію, що тут виросте просто шедевральна грубка. Це буде звичайна грубка, яка буде нагрівати практично ось цей цілий будиночок. Це є каркасний будинок дерев'яний, і поки що це все виглядає ось так, але коли виросте грубка, тут будуть ще двері, двоє дверей, і відповідно
наша грубка буде виходити у 3 кімнати. Ось там 2 спальні буде за стіною, і одна частина грубки буде виходити в одну спальню, друга частина грубки буде виходити в другу спальню. Відповідно, тут буде перед і тут будуть дверцята. Тобто з коридору будемо підкидати, і відповідно ця передня частина ще буде гріти коридор. А так як тут нема у нас ніяких дверей, відповідно буде нагрівати ще ось цей такий зал і кухню. Тобто одна грубка нагріє цілий будинок. Ще у нас є дуже цікаве завдання – це заховати ось цей димохід. Як бачите, тут у нас є такий керамічний димохід, який складається з 3 частин. Зовнішня – це є ось такий блок, потім всередині є таке утеплення, і внутрішня частина – це ось така, у даному випадку, 180-та керамічна труба. Тут у нас є якраз трійник, де ми зайдемо вже з нашої грубки, а це все нам треба заховати. Тобто таке собі спланували. Так точніше захотів власник будинку, і ми вже разом це все обдумали і вирішили, що будемо вбирати це також в кахель і заховаємо ось цей димохід. Ось така дуже цікава робота. Заховати ось цей димохід. Ми ще таки ніколи абсолютно не робили, тому є така, знаєте, щось нове. Ну, тут взагалі нове практично в кожному сенсі слова. Працюємо, починаючи з першого кута.
Як я і говорив, у нас є 16 різних орнаментів. Хочу вам показати кожен поближче, але, звичайно, не буду показувати всі 16, а розтягну задоволення і, відповідно, давайте покажу перших 5. Отож, у нас є ось такий кахель. Це у нас такий типу мисливець. Мисливець на коні. В одній руці така шабля, в іншій руці ось такий пістоль. Далі у нас є ось такий олень цікавий. Квітка, такий сюжет. Далі знову сюжет людей. Це у нас є музиканти. Один музикант грає на цимбалах. Цимбали – це такий гуцульський інструмент. Інший грає на сопілці і на скрипці. Відповідно, ось такі у нас музиканти. Потім баранчики, овечки, навіть точніше. Чи, можливо, баранчики, не знаю. Одним словом, це, як кажуть, символ Карпат, тому що овечки випасаються на полонинах, відповідно, дають молоко, і з того молока роблять славнозвісний карпатський сир, який має назву бринза. І, відповідно, давайте 5-й малюнок. Це у нас ось така сценка, коли ззаді, отут справа, музикант грає на що там у нас, скрипці, і чоловік з жінкою йде до танцю. А ось так виглядає наша конструкція. Ми вже зробили 3 ряди, 2 з них замуровано вже всередині, і якраз зараз будемо замуровувати 3-й ряд. Ось такий має вигляд. По розміру наша конструкція 3 кахилини з вужчої сторони і 7 кахилин з ширшої сторони. Також ми встановили піддувальні дверцята, встановили підкидні дверцята і всередині формуємо ось такі канали. Тут ми застелили картоном для того, щоб не загрязнити цеглу. Але ось так воно виглядає. Це буде розмір нашої топки. Встановили колесникову решітку, а ось тут місце буде для наших каналів. Відповідно, потім, коли воно підросте, звичайно, я покажу, і воно буде більш зрозуміло. А тут ми ізолюємо наш димохід суперізолом, для того, щоб тепло не йшло на димохід, щоб тепло йшло повністю в грубку. І, відповідно, обмуровуємо кахель, усилюємо його просто пічною цеглою. Ця конструкція у нас не буде задіяна, тобто така справа. Наша конструкція росте, відповідно, змінюється внутрішній вигляд. Розкажу, що в нас всередині. Отож, як бачите, у нас підростає наша топка. Ось такий вона має вигляд, така досить немала топочка. І за топкою ми маємо, виглядає ніби 4 канали, насправді це 2 канали, але вони переділені. Тобто ми маємо таку, знаєте, стандартну трьохканальну грубку, але якщо б вона була дещо вужча, то оця перегородка була б відсутня. Тобто був би один опускний
і один підйомний. Але так як у нас грубка на 3 кахелі, вона дещо широка, відповідно, оці опускні і підйомні ми просто переділили ось такою перегородкою, і вона не є суцільна. Як бачите, тут у нас є така шпарка, і час від часу ми будемо лишати отут такі прогарчики. Тобто це у нас є один суцільний канал, але він просто перегороджений перегородкою. А так в загальному принцип такий, що це у нас буде камера згорання, підйомний, потім буде переходити вверху цей опускний, опускним рухатись вниз. Внизу у нас є перехід, ось такий висотою на 2 цегли, і ось цим підйомним буде рухатись вверх і просто виходити в наш димохід. Також внизу ось цих 2 каналів у нас є прочисна ревізійна заглушка, і така сама заглушка буде у нас вверху, це буде доступ до нашого димоходу. Ну і наступних 5 кахелин, наступних 5 сюжетів. Отож, закінчили ми на цьому. Далі у нас йде ось така пташка. Пташка, яка сидить на гілочці, також квіти. До речі, квіти вони дуже поширені в гуцульських кахелинах, тому їх є дуже багато. Та й в загальному, і не тільки на гуцульських. Я вже не раз сказав, що кахелини з орнаментом квітів, вони дуже-дуже поширені. Це найпоширеніше зображення – це є квіти. Тобто маємо ось таку пташку з квітами. Потім маємо ось таку кахелину, яка має назву 4 квітки. Тобто далі квіти, 2 ось такі квітки, 2 ось такі, типу у віконечку квіти. Потім леви. Леви взагалі не притаманні Гуцульщині, тобто левів в Карпатах ніколи не було, але їх зображують, як і зараз, на гуцульських кахлях сучасних. Так само є і на старовинних кахлях також зображали леви. З чим це пов'язано, не можу зрозуміти, але ось такі маємо леви. Наступний сюжет – це є ось такий гуцульський танець, гуцул і гуцулка танцюють танець. Хатинка зображена. Ну і також якісь такі, знаєте, знову ті самі квіти. І 5-та наша кахелина, знову квіти. Ось така квітка всередині, нагадує дещо, по-моєму, соняшник. Ну, така квіточка. І в нас залишилось ще 6 сюжетів, і потім я розкажу про цих 6 сюжетів.
наші завершальні не 5, а вже 6 кахилин, тому що залишилось 6. Отож, ми закінчили на цій квітці. Далі йде ще одна пташка, але вже дещо інша. На заводі їх називають кугутик і курочка, тобто півник і курочка. Бачите, це типу півник, а це менша курочка. Отак вони, якщо при купці, то курочка дивиться на півника, а півник відвертає голову в бік. Така у нас курочка. Потім ось такий сюжет, коли один чоловік грає на скрипці, між ними стоїть стіл, а другий щось собі випиває. На заводі вони мають назву піяки, тобто алкоголіки. Потім ведмідь, який, я так розумію, це вулик, і він хоче меду, добувається до меду, і тут його кусають, атакують бджоли. Знову квітка, ось така, ну не знаю, подібна на ромашку, напевно. Квіти, ще раз повторюю, це дуже багато орнаментів квітів є практично всюди. Ну і ось такі у нас є дві кахилини, вони тільки дві, тобто вони не повторюються більше і займають центральне місце у нашій пічці. Ну, як і в будь-якій, це є Святий Миколай і церква, так як жителі Карпат, гуцули, вони споконвіків були дуже побожні, тому це такий, знаєте, свого роду буде нас оберіг на нашій групці і займати. Звичайно, він буде центральне місце ось тут над дверцятами. До речі, оцей перед ми продумували. Тобто, якщо тут плюс-мінус кахель йде хаотично, хоча ми також його складали, щоб не було ніяких повторень і тому подібне, тобто, щоб не було повторень як в одній лінії, так само і у нижньому ряді. Тобто, якщо тут є у нас олень, то вже у нижньому ряді оленя ми не клали. Олень вже є через ряд, і так, щоб він був десь далі від цього. Тобто тут плюс-мінус ніби і хаотично, але все рівно ми все це вибирали. А ось тут ми взагалі продумували, щоб тут був перед, знаєте, якийсь такий, щоб він мав сенс. Наприклад, над дверцятами можна замітити, що ми дали ось цих музикантів і, відповідно, музиканти грають, люди танцюють. Потім у нас йдуть баранчики, тобто навіть з точки зору того, що люди десь нижче, в низькогір'ї, баранчики вже йдуть вище, тобто пасуться в горах баранчики. Вище баранчиків, звичайно, пташки, курочка і півник, ми дали їх ще вище. Потім тут ми зробили все у квітах, і ось тут якраз на рівні очей, така центральна частина нашої групки, тут у нас буде церква і Святий Миколай. Також у нас був такий ще першочерговий задум, це є нижній ряд, кути і останній ряд. Він, як бачите, суто квіти, тобто ми дали ось такі квіти на нижній ряд. Відповідно, квіти це у нас є і кути, тому що в серії гуцульського кахелю є ще один кут, дещо інше він виглядає, але ми вибрали тільки ось такі кути, відповідно, у нас низ квітами, кути квітами і самий верх також буде в ідентичних квітах. Тобто задум був такий, що оці всі сюжети ми, знаєте, зробили таке типу обрамлення з квітів і всередині ось ці сюжети.
Мені дуже подобаються ось такі штуки. І дуже подобається робити роботу так, як вона має бути зроблена. Типу, знаєте, щоб воно було правильно, не вигадувати там якийсь, як кажуть, велосипед. Отака дуже цікава штука від фірми Darko. Я не пам'ятаю точної назви, якщо не помиляюсь, по-моєму, компенсаційне кільце. Тобто це, простими словами, є перехід в ось таку керамічну трубу. Ну і не тільки в керамічну, навіть це може навіть бути у звичайну цегляну стіну. Його принцип ось такий, типу, він складається взагалі з двох частин. Перше, це ось таке колечко, яке має ось такий термошнур. І ось цим термошнуром ми якраз заходимо у кераміку. Тобто це є для того, щоб потім при нагріванні кераміка не трісла. Бо якщо запхати прямо сюди трубу, упритик, то при нагріванні труба розшириться, воно потисне і кераміка трісне. Для цього маємо ось таке кільце з шнуром, воно заходить досить туго. Ось так ми його забиваємо. Гарно, плотненько воно зайшло. І тепер ми вставляємо ось це другу частину і маємо той самий 180-й отвір, що і труби. Тобто та сама 180-та труба, якщо нам потрібно якесь подовження, тобто в якомусь іншому випадку, тоді ми вже доштиковуємо трубою. В даному випадку нам подовження не потрібно. Це якраз друга частина оця зійшлась з нашою цеглою, тому ось так воно буде, і ми можемо вже бути впевнені, що наша кераміка не трісне. Саме зараз найкращий момент, щоб зрозуміти, що у нас всередині, тому що ми вже зробили всі ряди кахелю і відповідно зараз будемо робити перекриття. І саме на цьому етапі дуже гарно все зрозуміло, тому що повністю все перед очима, і я завжди кажу, хто щось розуміє у цій пічній темі, зрозуміє без проблем. А хто не розуміє, то просто у двох словах скажу, що у нас, знаєте, принцип шлангу. От ви маєте шланг з водою, і в даному випадку він просто закручений, знаєте, такий змійовик. Але в даному випадку замість води у нас просто рух газів і диму. Отже, маємо ось таку просто дуже довгу топку. Не пам'ятаю, чи ми колись таку робили, тому що дуже довго. Це є камера згоряння, і ось там на 11-му ряді ми почали формувати хайло. Це перехід з камер згоряння у перший опускний канал. Чому він нижче, а не ось тут? Тому що у нас дуже висока грубка. Якщо б грубка була стандартна, приблизно 9 рядів, то відповідно це хайло у тій грубці виглядало б під самим перекриттям. У даному випадку ми не хотіли робити такий довгий перший канал, тому хайло опустили. Тут у нас вийшла така камера, такий ковпачок над камерою згоряння. Це суперово, тому що гарячі гази все рівно піднімаються вверх, і тут у нас буде зберігатись, знаєте, що таке додаткове тепло. Потім, через оте хайло, гарячі гази і дим у нас рухаються в ось цей опускний канал. Це є один опускний канал, він ось такий широкий, але ось там від самого низу і до рівня хайла ми його переділили ось такою просто переділочкою.
Якщо б у нас грубка по кахелю була 2,5, тобто вужча, то цей канал був би не переділений. Він би так би собі йшов просто такий одинарний. І відповідно отам внизу самому, між ось цим другим каналом і ось цим підйомним третім є також перехід. І відповідно потім гарячі гази і дим ось цим найвужчим підйомним піднімаються і переходять у наш керамічний димохід. Тут також є у нас переділочка, і він також він менший, до речі, від першого, типу, від другого, типу йде на звуження. За рахунок цього утворюється краща тяга. І відповідно ось тут маємо прочисну заглушку, ось так вона виглядає з цього боку. Це для доступу ось це місце у димохід. І там в самому низу, між цими двома каналами, ось там в самому низу є друга заглушка. І через ці дві заглушки можна повністю обслуговувати нашу грубку. Ось така проста, але супер надійна система, якою ми колись, до речі, дуже часто працювали, потім перейшли на дещо іншу систему з такими подвійними перекриттями, але в даному випадку подвійне перекриття нам не потрібно, тому що якраз розміщення димоходу нам зіграло на руку, і ось таку ми вирішили зробити таку перевірену, стару, надійну систему. Знаєте, якщо існують якісь такі особливі моменти в житті, особливі роботи, то це точно той момент і це точно та робота. Я навіть, напевно, не зможу порахувати всі фактори, всі позитивні моменти саме у цій роботі і саме у цій зробленій грубці. Найголовніше, яке я можу виділити, це однозначно те, що це гуцульська культура, яка перенеслась у Київську область. Це для мене дуже якось, так знаєте, щемливо, тому що взагалі Київщина, вона взагалі тут рідко використовують кахель у пічництві, не кажучи вже про такі гуцульські орнаменти. І те, що ці люди, в яких ми працюємо, захотіли от такий кахель у своєму будинку, це для мене дуже-дуже приємно. Також другий фактор те, що дійсно дуже хороші люди, і було дуже приємно навіть працювати, дуже приємно спілкуватись з людьми. І я вірю, що ця групка, вона однозначно вже вдихнула душу в цей будинок, тому що я завжди кажу, що коли перший раз йде дим з димоходу, з комина, відповідно будинок стає живий, будинок дістає душу. І сьогодні саме такий день, тому що новий будинок, нова групка, і перший раз пішов дим, як бачите, горить вогонь і будинок ожив. Також можна ще багато чого перелічувати, різних моментів, але я думаю, що це все зайве, тому що треба просто насолоджуватися цією красою. І я дійсно, відходячи кожен раз і взагалі протягом всієї роботи, кожну кахілинку, яку ми клали, я просто насолоджувався тим, що я бачив, як воно росло, перетворювалось в такий, знаєте, маленький шедевр, який залишиться на багато років, який буде однозначно гріти своїх господарів і душу, і тіло. Як знаєте, кажуть, газ гріє тіло, а грубка гріє душу. І однозначно вона буде гріти душу, але і також наповнювати теплом і радістю цей будинок. Зараз ми традиційно робимо огляд з кожної сторони. Я завжди
Прошу про ваші вподобайки і про ваші коментарі. Я думаю, що ця робота однозначно заслуговує на те, щоб гарно її провподобайкати, написати дуже гарний коментар, і при бажанні ви можете поширити це відео у своїх соцмережах. Всім добра, всім тепла.